Якщо в Одесі ситуація з коронавірусом більш-менш стабільна, то в області все набагато гірше. Подільськ став епіцентром. Тут кількість тих, що заразилися, дійшла на сьогоднішній день до 195 осіб. Причина даного сплеску очевидна – недотримання всіх карантинних правил. Зараз там працюють фахівці з медицини катастроф. Всього було зроблено майже 400 тестів за допомогою ПЛР-системи. На даний момент наші лабораторії продовжують обробляти ці тести та встановлювати можливих осіб, які захворіли на коронавірусну інфекцію. Але тепер Подільськ не єдиний осередок зараження на COVID-19. До нього додалося Нарубайське, де зафіксовано одразу 11 випадків. З них 5 дітей і 2 літніх людей. Госпіталізації хворі не потребують і перебувають в домашній самоізоляції. Всі вони члени ромської громади. На місці було проведено зустріч з представниками ромського поселення, де було узгоджено алгоритм їх пересування в межах села, забезпечення їх продуктами харчування, засобами індивідуального захисту, санітарними та дезінфікуючими засобами. Також було узгоджено сурове дотримання мешканцями табору карантинних заходів. В цілому в цьому таборі приблизно проживає 625 осіб, з яких понад 300 – діти. У понеділок медики встигли взяти аналізи у 50 дітей. Після отримання результатів досліджень здоровим особам дозволять виїжджати для закупівлі продуктів, а от інші змушені будуть посидіти на карантині, не заражаючи інших.